Спростити для пересічних громадян життя під час війни над цим працюють у Верховній Раді України. Сьогодні працювали плідно і ухвалили понад 20 нових постанов і законів, повідомляє народний депутат від Кременчука Юрій Шаповалов. Агресія Росії триває, тож продовжили дію воєнного стану в Україні до 25 травня. А поки військові б'ються за нашу незалежність, депутати ухвалюють важливі законодавчі рішення, спрощують оподаткування, стимулюють бізнес, зміцнюють соціальний захист. Звільнено від оподаткування винагороду за передачу нашій армії трофейної військової техніки. Збільшено резервний фонд бюджету на 200 мільярдів гривень. І з 1 травня запускається новий механізм сплати та зарахування акцизного податку з реалізації тютюнових виробів. Кошти від акцизу зараховуватимуть до бюджетів місцевого самоврядування. Спрощено отримання статусу безробітного та призначення допомоги з безробіття під час війни. Полегшено механізм будівництва споруд, призначених для життєзабезпечення. Ечення осіб, які втратили житло внаслідок війни, йдеться у повідомленні нардепа. Також виключили Віктора Медведчука, який затриманий СБУ з членів комітету Верховної Ради з прав людини та реінтеграції тимчасово окупованих територій. Все буде Україна, підкреслив у своєму зверненні Юрій Шаповалов. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.